Перший в Україні простір з технологіями доповненої реальності відкрили у Тернополі. Він називається імерсивний мультифункціональний хаб. Простір обладнаний планшетами, цифровою дошкою, інструментами для створення голограм та окулярами доповненої реальності. Представниця компанії-партнера проєкту Дар'я Федько розповідає, ці технології можна використовувати під час навчань чи тренувань. Скелет, м'язева система, серцева судина. Уявіть, як можна інтегрувати це в навчальний простір. Далі це, звичайно ж таки, реалізація різних симуляторів, наприклад, для реабілітації психологічної і фізичної реабілітації. У реальному світі дуже важко заміряти прогрес людини під час реабілітації. У віртуальному світі кожен ваш рух, кожен ваш погляд, кожне ваше слово можна заміряти, і навіть найменший результат ми його побачимо. Окуляри здатні розпізнавати оточення і накладати на нього 3D-голограми. Голограми можуть бути різноманітного типу, тобто це може бути візуалізація якогось складного об'єкту, це може бути візуалізація цілого процесу. В цих окулярах ви можете взаємодіяти один з одним, тобто, наприклад, ви і ще декілька колег зустрічаєтесь в цьому віртуальному просторі і працюєте над спільним концептом. Хто зможе використовувати цей простір, розповідає радник голови ОВА з питань цифровізації Олександр Терещенко. Перше, це те, що на базі цього хабу спільно науковці з медичного університету, науковці з Західно-національного університету, лікарі, представники IT-компаній будуть розробляти інноваційні продукти, в першу чергу, пов'язаних з реабілітацією. Друге, тут вже в черзі стоять викладачі Західно-національного університету для того, щоб розробляти якісь нові освітні програми, пов'язані з доповненою реальністю. Хаб відкрили з ініціативи Міністерства цифрової трансформації України спільно з Тернопільською обласною військовою адміністрацією та Західноукраїнським національним університетом. Проєкт фінансує уряд Японії. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.